волейбольній площадці зустрічаються львівські кажани та чернігівський буревісник. Команди грають другий матч серії плей-офф. Тут команди грають до двох перемог. У першій партії рахунок 25-13 на користь господарів. Були свої невимушені помилки, але їх було дуже мало, і це дуже добре. Подавали хорошу подачу, не давали супернику нападати їхніми першими темпами. Друга партія триває 25 хвилин та завершується рахунком 25-10 на користь львівських кажанів. У другій було найважче. Сам рахунок про це свідчить, що було найтяжче. Всі компоненти гри вилетіли в нас, нічого не склалося, на жаль. Дома зіграли краще набагато. Половина третьої партії була однаковою за кількістю забитих м'ячів. Однак на останніх хвилинах кажани почали лідирувати. Партія завершується із рахунком 25-17 на користь львів'ян. Відтак перемагають Барком кажани з рахунком 3-0. Задоволені хлопці. Гарно грали, виконали всі настанови тренера, тому, звичайно ж, і на лице результат. В першу чергу нам помішав суперник. Також ми цілу ніч їхали у Львів, фізично після дороги важко. Загалом важко змагатись з суперником в його рідних стінах. Але в нас трішки інші завдання. Якщо Львів змагається за медаль, то ми змагаємось за виживання. Нам зараз основне – залишитись в суперлізі. Не статися в суперлізі. Наступну гру Барком кажани зіграють вже у третьому етапі півфіналу України. Їхнім суперником буде команда з Харкова «Юридична академія». Ліля Гончарук, Анатолій Киричук, UA Львів.